Сьогодні жінка, якій у нейрохірургічному відділенні Херсонської обласної лікарні зробили операцію з видалення внутрішньомозкової пухлини, що впливала на мовленеву функцію, дала перше інтерв'ю кореспондентам Суспільного. Лікар, який робив операцію, розповів, що тривала вона більше 4 годин. Проводили її з використанням інноваційної анестезії «Wake Up», під час якої пацієнтка була у свідомості та спілкувалася із лікарями. Пухлина, яка виникла у пацієнтки, вона була розташована в центрах, які в головному мозку, які відповідають за мову. Притому це за ту частину мови, за говоренням безпосередньо. Тобто в неї були до операції значні порушення в плані того, що вона не могла підібрати слів, не могла писати те, що хотіла сказати. Під час операції використовували метод анестезії «Wake Up». Він діє так. Спочатку хворого вводять у безсвідомий стан, потім виводять з нього і через час повертають під наркоз. Спочатку людину вводять у наркоз, після того, як він в наркозі виконується доступ безпосередньо до головного мозку, людина в наркозі знаходиться. Далі людина просинається, наркоз прекращається, і після того вже у свідомості проводиться спочатку електростимуляція кори і виявляються зони, які відповідальні за якісь рухові функції. Окремий лікар розмовляє з хворим і контролює ці функції мовлення, і під час цього проводиться видалення цієї пухлини. В'ячеслав Дмитрук – лікар-інтерн нейрохірургічного відділення. Під час операції він проводив опитування пацієнтки. Під час цієї операції потрібно було тримати постійний контакт з пацієнткою, для того, щоб розуміти, в якій зоні, скажімо так, ми є, коли стимулюємо, і повідомляти про це оперуючому лікарю. Операція була дуже складна, і, скажімо так, в мене практика дуже маленька, але це було перше таке, що я бачив. І, скажімо так, дуже позитивний ефект, дуже сильно це все було, скажімо так, виконано з технічної точки зору. Пухлину, розповідає пацієнтка, виявили під час томографії. Жінка одразу звернулася до лікарів. Поділитись з нами враженнями погодилась за умови, що не буде названо її прізвище. Показувай карточку. Все, во время операції. Показували картки під час операції. На них картинки та написи літерами протягом усього часу. Це здавалось так довго, але я нічого не відчувала. Абсолютно. Ні, абсолютно нічого. У нейрохірургічному відділенні обласної лікарні, сказав завідувач Олексій Леонтів, такий метод анестезії застосовували вдруге. В такому випадку вдається, по-перше, максимально радикально видалити пухлину, тобто не залишити, а для такого класу пухлин, це внутрішньомозкові пухлини або гліальні пухлини, це дуже важливо. Олексій Леонтів оцінив операцію як успішну, пацієнтка почувається добре. Лікар з власного досвіду знає, що у таких хворих реабілітація триває від місяця до 1 року. Аліна Олефір, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон.